Що ж там стало з нашим класом? Пише Аня з Тель-Авіву, а сама була з Донбасу, працювала у архіві. Що ж там стало з нашим класом? Пашка Восло миє вікна, був спортсменом, плавав брасом, та живе доволі бідно, та тепер живе він бідно. Ленка з Санькою в Канаді, бо там мають перспективи, а от Льошка на посаді добру має там наживу. Діма не виходить з дому, бо боїться він облави, не вдягне військову форму і поїде до Варшави, якось виїде Варшаву. А от Вітька той героєм, він пішов на фронт найпершим і за розвідку був боєм нагороджений посмертно, нагороджений посмертно. Катя вийшла за іспанця і живе тепер в Мадриді, не кохає, хоче бранця, та які там краєвиди, та чужі там краєвиди. Ось і всі, що мали бути, пишу Ані з центру Відня, як нам з вами не забути, що ми всі одне коріння, що ми всі одне коріння. Когда я впервые услышал этот ролик, я подумал, вау, какое тонкое понимание момента, какая красивая музыка, какая красивая женщина, которая ее поет. И обратил на нее внимание. А потом, через какое-то время, мы сидели в Варшаве у Петра Кульпы дома, ну и рассказывали там всякие истории про нашу культуру, ну то есть как бы я про нашу, он про их польскую. И он мне показал творчество Яцека Качмарского. Это известный там польский бард, музыкант. Он, кстати, насколько я помню, даже с Высоцким там дружил. И вдруг он мне показывает песню нашего класса, наш класс, который, собственно говоря, исполнила Ольга Бородкина, которая сейчас у нас будет в эфире. И я понял, что эта история будет иметь последствия, и что ее рано или поздно я ее разовью. И вот недавно, когда я увидел новый клип Ольги, который называется «Красты», то я подумал, ну, господи, если такая талантливая женщина с таким прекрасным голосом и тем более заходит в социальную тематику, в остро-социальную тематику, я бы даже сказал, то, ну, сам Бог велел, чтобы она у меня появилась. И я сразу ее быстренько нашел, предложил сделать совместный эфир, и она мгновенно, можно сказать, согласилась. И вот мы сейчас с ней будем общаться и разговаривать. Ольга Бородкина у нас впервые в эфире. Олечка, добрый вечер. Ой, добрий вечір, Юра. Я дуже рада бачити вас. Спасибо за приємні слова. А я розкажу про вас, де я про вас дізналася. Давайте. Вечір. Можна не кожен, так от з якоюсь періодичністю слухаю ваші ефіри і засинаю під ваш голос. А тепер уявляйте моє здивування і мої відчуття, коли ваш голос розмовляє зі мною. Ну, вот видите. Хорошие люди тянутся друг к другу, и это взаимно, как видим. Поэтому я думаю, что наша беседа будет легкая, интеллектуальная, с юмором. Потому что вы уже, значит, на старте, так сказать, на подготовительном, когда мы заходили в эфир, то мы попросили Олю, чтобы она нам что-то сказала, чтобы мы настроили звук. И она начала рассказывать анекдот. Значит, и он был просто как бы в контексте в определенном. И мы просто с нашим режиссером так внимательно слушали. Она говорит, сколько еще рассказывать? Мы поняли, что концовки не будет. Она завладела нашим вниманием. Вот. Итак, Ольга Бородкина, мы с вами земляки, потому что вы, я так понял, родились в Изюме или жили в Изюме, потом вы жили в Харькове, я так понял, да? Где вы? Какая ваша история? Откуда вы родом? Вот расскажите нам.
Я сама народилася у місті Харкові, Мгм. але моя мама родом з Ізюма і моя бабуся. Тож я багато часу свого дитинства проводила в Ізюмі, можна сказати, що там теж мій дім. До речі, мама, бабушка, привіт, вони дивляться і дуже за мене хвилюються. Мама, бабуся, не потрібно хвилюватися, все буде добре, тому що ну, я просто не бачу ні одної причини, щоб з вашою донькою щось тут чи внучкою щось тут сталося. У нас абсолютно приятная, как это, polite, это вежливая аудитория, такая, вот, когда нормальные люди, ну, когда мы с нормальными людьми встречаемся, то мы к ним именно так и относимся. И вот вы жили, я так понимаю, вы жили в Харькове все время, да? Или до войны вы жили в Харькове, я так понимаю? Так, але я переїхала в Київ і там вже зустріла 22-й рік. Ага. Тобто 9 місяців я прожила в Києві, і я приїхала з Харкова в Київ, це було дуже важко. Угу. От в Юрії навчалася, я знаю, в Харкові, в Харківському політехнічному університеті, так? Ой, не політехнічному, а національному. Ні, національному. Да, національному, в Каразіно я навчався на естфаці. От, в самому... Ого! Да. А ви де навчались? Політехнічному навчалася. Ага, ну теж недалеко. Там все А на недалеко. кого навчалися? На історика. Навчався. Да, навчався я на історика. Жили мы на Алексеевке, на Такара Яроша. Ой, не на Такара Яроша, на Людвига Слобода, извините. На Такара Яроша у нас профилакторий был наш университетский. Вот. А вы в Харькове где жили? На Салтівці. Салтівці. А, Гвардейців Шевченців. знакомые все места. Да, Всё, знаєш, там конечно. перехрестя. У меня тетя на Салтовке живет. О, всім Салтівкам привіт. Да. Знаєте, Да. як у вас передачі в этому, пам'ятаєте, «Поле чудес» була така передача? І Да. там всякі жіночки приїжджали з банкою огірочків, з сувенірами і передавали привіт. Так от і я теж. Анекдот про Салтовку, знаете? Девушка, шо? О, так вы из Харькова. Ля. О, так вы с Северной Салтовки. Тю. Ну да, так і є. Да, харьковский говор ни с чем не спутаешь. Моя жена сначала тоже, когда там познакомилась, так сказать, с нашими харьковчанами, вот, то она потом начала безошибочно определять вот в любой точке Украины, когда встречали, говорю, о, так это харьковчане, как бы. Правда. Наш тут теж багато в Польщі. У нас тут ціла агломерація харківських. От наш будинок, і там харківчани живуть. А в Польше вы где живете? Катовіца є таке місто. Я знаю, я в Катовице прекрасно, интересно. Ну как прекрасно. Я просто помню времена, когда Катовице было таким мрачным, серым городом, который за последние 25 лет совершил просто чудовищный рывок. Вот, и стал намного более приятным, крутым, вообще как бы таким Це светлым. правда. Я бачила Google карти, тут просто, як, так нехороше, ні, ладно, скажу, як у нас 20 років тому. Да. Теж все сіреньке, асфальт побитий, нічого не зроблено, у нас уже краще. Да. Поэтому в Катовице удобна логистика, там аэропорт, этот лоукост, до Кракова 45 минут по автобану. Вот. Поэтому, в принципе, вообще все очень рядом. Рядом час езды до Чехии, 3 до Вены, даже меньше, 2,5. Але до моря далеко, і море тут холодне. Це не найбільша трагедія в житті, якось переживемо. Угу. А вы учились в политехе, я так понимаю, на какую-то техническую специальность, потому что я где-то встречал комментарий, что айтишник с музыкальным, когда вы победили, не победили, а участвовали в X-Factor, как бы там, да, я потом проанализировал комментарии там, вот, и там я только встречал комментарий, что айтишник с музыкальными данными, это что-то с чем-то, как бы, да, то есть вы учились на айтишника или на кого учились? Ой, у мене була така важка спеціальність, зараз розкажу, значить. Комп'ютерна, еколого-економічний моніторинг. Але бакалавр, диплом у мене – це комп'ютерні науки. Угу. Я системний аналітик, привіт всім ХПІ, я ще не всім передала привіт, буду передавати привіт по темам. Теперь понятно, почему вы зашли легко к нам в эфир, потому что я уже говорил Оле
ну вот когда мы как бы налаживали, что 90% наших гостей, они менее быстро, как бы с большими проблемами заходят в эфир, она быстренько там все это раз-раз подшаманила. Да, я просто знаю, що бувають різні браузери. Firefox, Chrome і этот Safari. А Firefox, інтересно, ще є? Ну, це вже давно було ж. Да. Як Internet Explorer. Да. Так, і от ви навчались в політехнічному, так? Но, походу, я так понимал, что вы учились, потому что я нашел видео, выкладывали вот у себя в Фейсбуке, там, где вы показывали, что вы сдавали экзамен, значит, какой-то музыкальный, вы играете на гитаре, вам аккомпанируют на фортепиано. Так. Да. И, соответственно, то есть у вас профессиональное музыкальное образование. На жаль, ні. У мене не професійне, але в мене музична школа по Мгм. класу бас-гітари. І то я пішла в музичну школу, знаєте коли? Ну, в 17 років десь, уже дорослою. А так мене мама навчила грати на гітарі в 12. Тому що в мене мама сама грає, і тато грає. У нас така музична родина. Ось. А що потім було? А потім я вирішила навчатися на гітарі, але вже не було місця. Знаєте, саме непопулярне місце в рок-групі – це бас-гітарист. Ну, тож прийшлося йти на бас-гітариста. А ви граєте, так? Да? Не, к сожалению, я не играю. В нашем внутрисемейном отборе как бы я хотел, но меня не отдали, а сестра не хотела, но ее отдали на фортепиано. Да. И получилось как бы вот так вот, что я не пошел, хотя у меня всю жизнь, может быть, я еще научусь, как бы там, я не знаю, мне периодически как бы у меня возникает такое желание. Во всяком случае, моя дочь старшая научилась за год играть, как бы, ну, понятно, что не как там выдающиеся пианисты там, но системно подошла, так вот захотелось и освоила. А ви на чому хотіли грати? На фортепиано, вот мне нравится фортепиано. Гитара мне не так. У меня был в общаге Сергей Евдокимов, мой сосед. Серега, привет, я надеюсь, у тебя все хорошо. Вот. Он играл очень много на гитаре, поэтому мне было этого достаточно. Да. Да, мне хватало. Общежитие номер 9, значит, на Людвига Слободы. Всем привет, кто там живет. Хотя там, я думаю, уже все сменилось. Вот. И мы как бы постоянно, там он брынкал, он хорошо пел, хорошо играл, мы подпевали весь репертуар, поэтому я помню, наверное, до сегодняшнего момента рок-музыка. Кстати, какая вам музыка нравится? Вот, как? Ну, мені по душі такий, ну, у мене більше такий рок-напрямок, але з віком вже такі стирають ці кордони, от я тільки це слухаю, тільки це, і потім ти слухаєш те, що чесно, ну, по тексту. Мені дуже важливо, який текст в музиці. Угу. А так як дуже все змінилося з 22-го року, то я почала слухати такі вже більш іноземні гурти. От мій улюблений гурт – це Radiohead, дуже їх люблю. Угу. Любите їх? Ну, не фанат, но я люблю, как бы, я много чего люблю, у меня просто, не знаю, там фанатека, там, наверное, тысячи всяких. Ну, для меня то, что меня в музыку привело, это Queen. То есть вот я начинал с Квинов сразу, как бы там, да. Да, а так я и, не знаю, и классику, инструменталы, попсу, все, что хочешь, как бы. То есть я слушаю очень много там и транс, там, я не знаю, Армина Ван Бюрена, допустим, люблю, там, да, или, ну, короче говоря, много чего. Вот, и вот, и как вас потянула музыку? Вот, то есть вы, когда закончили университет, вы, наверное, пошли работать, я так понял, что вы работали по профессии, то есть куда-то вот в том направлении, да, пошли? Да, я пішла працювати в ІТ, я взагалі думала, мене не візьмуть. Знаєте, є люди такі від природи айтішники, у них такий склад ума дуже айтішний, технологічний, технічний. А я затерялася просто серед айтішників. Була такою білою вороною, все робила в останню чергу. Я не давала великих там успіхів. І ніколи не переставала займатися паралельно музикою і театром. Угу. І в театрі ви теж граєте? Так. Ну, я грала в Харківському дієтеатрі, потім в Київському, в Чорному квадраті. А зараз інколи граю в Польському театрі. Угу. Театр Желязний.
Мгм. И вот что было переломом вот таким, что вас окончательно вытолкнуло в эту сферу, как бы, да, музыкальную? Война, X-фактор, вот когда вас туда начало, как бы, вот что это превратилось, скажем так, главной площадкой, где вы работаете, зарабатываете, где вы себя реализуете, где у вас вот этот творческий вайб, потому что мы с вами когда еще списывались, то есть я вот почувствовал в вас вот этот творческий вайб, когда вы резонируете с какими-то процессами, которые вокруг вас происходят, и это выплескиваете. Я вот это почувствовал, меня это заинтересовало. Так, коли це почалося, це було навіть з дитинства. Просто в мене мама дуже творча. І я з дитинства чула, як вона грає на гітарі і співає. В мене дуже такий яскравий спогад з дитинства. Пам'ятаєте, дуже давно виключали світло, ну як дуже давно, скільки мені було? 5 років, я 93-й, а 93 плюс 5, скільки було? 98. От, значить, в 1998 році ми сиділи з мамою на кухні, було так холодно, не було світла, і вона включила комфорку. І взяла гітару і співала мені пісні. Я просто зростала в такій атмосфері. Не знаю, коли це почалося. Угу. Сейчас, секунду, у мене тут виключився. Виключився. Сейчас, секунду, комп'ютер виключився, я на комп'ютер. Все нормально. Заряд просто виключився. Ну, я не помітив, як перебив чарджер. Так. Ага. Поэтому, учитывая, что в 98 году вы там пели в Харькове, уже начинали петь с мамой, то я думаю, что вы помнили отключение света, которые там происходили. Поэтому романтическая атмосфера была вам не чужда с самого детства. Чесно, от ви так сказали, романтична атмосфера. Я так і сприймала. Думаю, вау, нарешті виключили світло, нарешті посидимо з мамою, подивимося в вікно. Ну, який кайф при включеному світлі жити? Ну, це ж кожен може, правда? В дитинстві все сприймаєш як якусь магію. Угу. Вот на X-Factor вы сказали, что вы попали именно из-за мамы, потому что она вас там записала. Вот. И вот когда произошло это выступление, вы там Земфиру пели. Кстати, вы очень хорошо спели, и у вас очень сильный голос. И вот X-Factor стал чем-то, что запустило изменения в вашей жизни, вот радикально или нет? Ой, взагалі-то став. Я після знаєте, я коли народжувала дитину, мене навіть впізнали в пологовому будинку і випустили раніше. Правда, мене впізнали з такою процедурою не дуже, не буду розказувати. Ось, і так багато зустрічаю людей, які, скільки пройшло років? Це було у 2015-му чи 2014-му, вже 10 років, а люди до сих пір згадують оце 5-хвилинний виступ по телевізору, який показали. Да, 15-й рік це був. 15-й рік, тобто сьогодні вже 25-й, 10 років. І 10 років я вдячна X-Factor. Якщо б я була трошечки розумнішою, з такою продюсерською жилкою, я б це точно якось використала. Але ж, бачите... Ну, тогда вы еще не были к этому готовы. Но то, что прозвучало в ваших сейчас словах, говорит о том, что сейчас вы уже понимаете, что такое продюсерская жилка и насколько она важна в плане организации процесса. Да, я такий, як ельф прийшов на X-Factor без зовсім ніяких очікувань. Я взагалі не люблю всі ці конкурси. Це таке навантаження на систему психологічну. Угу. Як можна змагатися, хто найкраще заспіває? Це ж спів, це ж не про ноти, не про техніку. Спів – це про стан. А вам потом предлагали после этого там, от наших каких-то продюсеров, там, маститых, были какие-то предложения пойти работать, сотрудничать, ні? Ні, не було. Мені єдине, ще пам'ятаю, хтось з Росії написав, якийсь продюсер. Потім якийсь на реаліті-шоу теж з Росії чомусь запропонували співпрацю, але я не дуже якось, це розглядала. Угу. Андрей Пивоваров пишет, в Харькове с Олей проводили Ивана Купала еще в 2018 году. Ох, нічого себе, пам'ятаю. Привіт, Андрій. Угу. И вот прошел X-Factor, и вы дальше продолжали работать, да?
Я це все паралельно працювала, і що мені подобалось в цій професії, що я могла здійснювати свою давню мрію. Я могла купити собі гітару, яку я захочу, могла брати участь в театрі. Це ж теж гроші, правильно? Мгм. Костюми, декорації. Маму звозила в Австрію. Мгм. И получается, что вот вы жили, работали в Харькове, потихонечку своими вот увлечениями творческими, так сказать, опускались в эту всю атмосферу, так сказать, да, профессионализировались по ходу, и потом в какой-то прекрасный момент вы решили переехать в Киев. Я вирішила, знаєте, так в житті людини настає момент, коли вона хоче все зламати в своєму житті. От мені було 25, я думала, треба або вилізати з цього, просто в Харкові мені комфортно, там моя мама, там мої друзі. Я думаю, а як я буду, можливо, мені треба щось інше для розвитку, можливо, в Києві мені буде більше якісь зв'язків культурних, можливо, там буде якийсь продюсерський центр для тьоті Олі. Ось. І я переїхала в Київ, і там я знайшла театр «Чорний квадрат». Ну і там теж такий психологічний в мене скачок відбувся. Вы ехали наобум или у вас был какой-то план? Вот вообще как вы часто поступаете в жизни? По наитию по какому-то, то есть или вы что-то планируете там, да, или какой-то микс? Вот как? Я не планувала. Я просто думала, мені, знаєте, таке відчуття детонації. От думаєш, вже не можу тут сидіти, все якось не так, не то, я можу більше, я хочу, щоб мені було складно. Угу. І отак дивне, да, відчуття. Багато людей шукають легкості, а я навпаки шукаю складнощі. І я приїхала, я підійшла до свого менеджера в IT-компанії, він був такий великий дядя, страшний, як страшний, для мене страшний в плані, що він дуже авторитетний, не авторитарний, авторитетний, завжди будуть ці слова. Я сказала, я хочу звільнитися. Він говорить, а в чому причина? Я говорю, я хочу, що там російське розмовляв, приключений. Я не знаю, що він про мене тоді подумав. И он предложил какую-то там опцию в Киеве или с Богом отправил, перекрестил и сказал, іди, дитина. І предложив теж більш такі вигідні фінансові зміни. Але я подумала, що якщо я зараз погоджусь, то це не воно буде. Треба, якщо закінчувати якийсь період, то повністю закінчувати. Разорвать традицію. А? Разорвать традицію. Ну так, щоб уже з концами. Так. Я скажу, что я в Киеве точно так же, как и вы, приехал из Харькова. Мы харьковчане такие. Я приехал в 2000 году, 31 декабря, на Новый год. Да, с 35 гривнами в кармане переселился, так сказать. Встретил Новый... На Новый год. Вот такая была прихоть. Встретить Новый год, как вы сказали, хотел приключений. Ага. Я на самом деле, я понимал, что я буду в Киеве жить, и я просто решил, что пора уже начинать жить в Киеве, и переехал. У друга сначала первые несколько дней пожили, мы встретили Новый год, там, как раз Украина без кучмы была, как сейчас помню, мы там к палаткам подходили каким-то. І як вам Київ після Харкова? Очень нравился. Мне всегда Киев очень нравился. И я к Харькову, я думаю, как и вы, вот я вам хотел этот вопрос тоже задать. Чувствовал и чувствую всегда теплые такие какие-то ощущения, эмоции, да. Но Киев просто масштабнее. Я всегда понимал, что я буду жить в Киеве. Вот когда еще в школе учился, я с тетей спорил, что говорю, закончу школу, поеду, я буду жить в Киеве. Они мне говорили, ты еще не поступил. Я говорю, я поступлю. Бачите, як в себе вірили, правильно. Да, так вот вы когда оказались в Киеве, то как если сравнивать Харьков и Киев, то какой у вас вайб по поводу двух этих городов? На мене, я коли відповідаю на це питання, мене питали друзі з Києва ображаються на мене, тому що мені Київ не до душі. Знаєте, в Харкові таке відчуття, що місто тебе обіймає.
є затишок. Ну, може, це моє суб'єктивне відчуття, що я там народилась в цьому місці. А в Києві мені занадто гучно, занадто багато машин. От в Києві, от скажіть, будь ласка, от магазин, от я стою. Тут 23 полоси траси. Як мені добратися до того магазину? Нема ні пішохідного переходу, ні підземного. Ти просто, ну от, На машине. ну, на машині. А якщо в мене не було тоді машини, то все, На таксі. просто перейти дорогу. Просто ще бажаю, що Київ не зроблений, не весь Київ, добре, тьфу-тьфу, не зроблений для людей, він зроблений для машин. А я ж та людина. А де ви жили? А де ж ви спочатку жили в Києві? Де? В якому Я районі? жила на Позняках. Ох, боже, мы с вами в одном этом. Только не говорите, что вы жили где-то на Анны Ахматовой или на Ревудского. Ні, на Драгоманова. Ну, там же. Мы с вами начинали творческий путь фактически там же. Через Харків, Київ і Позняки. Да. Харьков, Поздняки, Киев, транзит. А, ми забили ще Ізюм. Да. Ну, мы, кстати, рядом тоже. У вас мама из Изюма, я же с Первомайского. Там между нами километров 70, наверное, расстояние, 80, если так по прямой. Поэтому мы с вами эти все хорошо места знаем. Угу. На озеро ходили на Поздняках подышать вечерком воздухом? Ой, да, це таке озеро. Там дуже гарно. Ми якраз, от парк цей красивий, а ось наш будинок. І я тоді ще в мене донька була маленька, я з колясочкою виходила гуляти з нею і бігала там, намагалась похудіти. Все, життя намагаюся. Ладно, це вже така розмова. И вот, значит, судьбинушка закинула вас туда, вот в прибежище харьковчан на Поздняки. Да. Да, и вы как? Вы сразу поринули в талановитий світ творчих людей? Или чем вы начали заниматься? Или вы начали искать работу, не связанную с творчеством, а с чем-то более... Да, я одразу знайшла роботу в IT-компанії, але в іншій. І думала, ось все, зараз все моє життя зміниться. Я перейду, як тільки прийду в Київ, але насправді нічого не змінилося. Я тільки змінила назви. З Харкова змінила назву на Київ, а з однієї IT-компанії змінила назву на іншу. І так нічого не відбувалося. Але я знайшла дуже класних друзів. Угу. И 9 месяцев, то есть, получается, 9 месяцев вот эти вот перед войной вы провели в Киеве, да? Ні, ще раніше я приїжджала в Київ. Угу. Це вже я вдруге заїзд в Київ був, уже з дитиною. Я перед цим приїжджала, я просто забула. Ага. То есть у вас некий опыт. Сколько вообще вот опыт жизни у вас в Киеве насчитывает? Сколько? Ну, сумарний десь 1,5 року. Ага. Ну, не так много, но не так мало. А ви вже скільки? Ну, соответственно, 31 декабря 2000 года я заехал. Сегодня какое? 20, 10, 25, ну вот, 25 лет живу. А якщо вас спитати, ви ким себе вважаєте? Киянином, харків'янином, первомайчанином? Первомайчанином. Це вже златопільчанин уже, мабуть. Я, киевлянин, конечно. Я себя считаю, самоопределяю, наверное, как киевлянин, да. Ну, помимо всего прочего, у меня здесь как бы по отцовской линии мы из Киевской области. Не только по материнской, с Харьковской, а по отцовской из Киевской. Поэтому у меня родня здесь в Киеве жила. Ну, в принципе, давно жила, как бы там, да. Вот, поэтому Киев тоже, скажем так, изначально особую роль в моей биографии играл. Вот, мне Киев нравится просто по духу, по настроению. Для меня Киев это такой мягкий, динамичный город. Это не Москва или Стамбул или Нью-Йорк с абсолютно безумным трафиком, графиком. То есть, хотя я думаю, если там долго пожить, наверное, там тоже можно найти массу. Вот в таких мировых столицах можно найти какой-то вайб тишины там или вайб спокойствия, как бы там, да. Да. «Осень в Нью-Йорке», вот вспомнил фильм с Гиром, там с Вайноной Райдер. Они же нашли там это все, да. Поэтому, наверное, там тоже есть. Но, допустим, когда мне когда там в 90-е годы, не в 90-е, в начале нулевых, когда я закончил университет, у меня были предложения переехать в Москву, допустим, как вам предлагали там, да, поработать.
Вот. Ну, мне Москва никогда не нравилась. Я приехал, вот посмотрел, и, не мое вообще. Вот. Мгм. Стамбул очень нравится, как город такой динамичный вообще такой, сочетающий и архаику, и какую-то старину античную и средневековую с просто сумасшедшим темпом. Кстати, какие у вас любимые города? Вот вы, наверное, путешествовали же, бывали в Европе, живете сейчас. Где вы Ой, мені бывали? дуже це місце, Катовіце, Угу. воно таке прям атмосферне і тепле. А які мені міста подобаються? Мені сподобалось в Швейцарії, і в Франції, в Парижі, і в Венеції. Я такі, знаєте, скажу, дуже такі, ну, слащаві місця, але вони мені подобаються. Нема такого, що я люблю якесь там, не знаю що. Мені сподобалось Париж. В Парижі? Угу. Угу. Ну, А яке, вам? в принципі, яке улюблене місто ваше? Ну, а взагалі улюблене місто Харків, звісно. Угу. Не, у меня много любимых таких городов, как бы там, ну, любимый, конечно же, Киев прежде всего. Ну, Харьков тоже любимый, но Харьков это уже скорее как як там наши пращури казали, сива сторона, да? Ага. Вот. Где ты испытываешь ностальгию, там, потому что там молодость, там было все такое. Вот. А так мне много городов нравится. Например, Беладжио нравится в Италии, как бы на Комо есть такой городочек небольшой, на полуострове такой. Очень маленький, симпатичный такой, фактурный. От ви Вот. сказали про Італію, а я згадала Соренто і Мгм. острів Капрів. Як Да. же там класно. Мгм. Вы когда в таких местах оказываетесь, вот что вы ощущаете? Вот у вас появляется какое-то творческое натхнение там, да? Потому что ну, творческие люди, они, в принципе, когда ловят вот этот вайб в гармонии там, с природой, там, да, или ну, с какими-то обстоятельствами внешними, то они, у них появляется вот внутреннее наполнение, мне кажется. Но, во всяком случае, я как творческий человек, у меня так это происходит. Ну, у мене теж так. Я завжди єдиний. У мене була така, що запам'ятала ситуацію. Уже потрібно було повертатися з Італії додому. Це було в якомусь 19-му році. Ось. І мені так сумно стало. Я сіла в цей потяг, дивлюся на вікно, а там дерево, а на ньому апельсинки ростуть. Думаю, Боже, як я можу звідси їхати? І це море, і це, думаю, ну навіщо? Я не хочу додому. А думаю, знаєте, як у нас погода у лютому, і холодно, а потім завтра прокидаєшся, вже калюжі, і ти просто не можеш ходити. І така сірість гнітуща. Але я приїхала з таким настроєм і тоді написала гарну пісню. Ну, мені здається, вона гарна, я так себе похвалила вже. Це яка це пісня? Ой, це ще з групи грала Бойбро. Вона називається «Медведі». Угу. Найду, посмотрю, потом послушаю. Потому что на самом деле, ну, всегда как бы важно понимать контекст, в котором все рождалось, потому что многие хиты, когда ты знаешь, в каком контексте это все рождалось, ну, ну абсолютно по-другому начинает играть все. Ну так. По Киеву, вот еще давайте вернемся к вашему киевскому периоду. «Черный квадрат». На самом деле в «Черном квадрате» много кто вот играет, вообще это такое считается, ну, известный театр киевский, такой неформатный там, да? Вот как вас судьба туда затянула, судьбинушка? На роботі в мене був дуже творчий друг Ілля. Знаєте, в IT-компанії бачиш своїх, які загублені душі, Угу. теж не справжні айтішники. Знаєте, от по виду можна по фотографії сказати, справжній айтішник і не справжній. Ось. І от у мене був такий друг, не справжній айтішник, Ілюша, вибач, що я так кажу. Але і він цікавився театром. Він сказав: Оля, не хочеш спробувати? Я думаю, ну, щось чула я про «Чорний квадрат». Піду, мабуть. І не зовсім підготувалася, а дарма. Угу. А чому? Що вийшло з цього вашого першого? Ну, як мені здалося, я буду опозорилася. Коротше, я опозорилася. Почему? Тому що я вийшла на сцену, і я розумію, що переді мною повний зал. Де таке відбувається, щоб просто на
на курси, на процес відбору на курси театральні був повний зал, і багато вже таких акторів, про яких я знала. Мгм. І ти перед ними повинен виступати. Мгм. І художній керівник Анатолій Миколайович Нійолов. І тоді я зрозуміла, ну все, це провал. Але пішла в провал. І мене якимось чудом взяли, я не знаю чому, Видите, не треба запитати. как я говорю нашим гостям, которые там спрашивают, у нас там прямой эфир или не прямой эфир, я им говорю, что 5 минут позора на пути к мировой славе никому не помешает. Особенно если личность сильная, то только закалит. Це правда. От саме чорний квадрат це про закалювання. Я думала, там буде якась. Я звикла, що в театр це якась душна атмосфера прийняття, там творчої свободи. Але да, там це все було, але на іншому рівні. Я зрозуміла, що в мене стільки якихось так проблем внутрішніх, стільки травм, що мене так легко образити, і що я сама, ну, в мене є проблема, от я хотіла здаватися хорошою дуже. І це все вилізло. Ось так. Хорошо это быть удобной другим людям или как? Мабуть, так. Мабуть, і удобно, і хороше. Я боялась комусь відказати. У нас там було от чомусь, знаєте, у нас пам'ять і психіка дуже гарно влаштовані. Ми ніколи не запам'ятовуємо щось, що нам не потрібно, і щось, що нам не б'є, прям запам'ятовується отут. І я споминала, що треба було в парах, така вправа, послати людину, ну, грубо, а потім обійняти і сказати «я тебе люблю». І мені так це важко давалося. Я не люблю посилати. Ну, я так А от понимаю, більше. но у меня есть ощущение, что суровая школа жизни уже как бы в этом плане вас сделала более адаптивной, и сейчас вы можете послать или нет? Все одно роблю це м'яко. С любовью. З любов'ю, так. Я не знаю, в мене небагато агресії внутрішньої. Ні, у мене вона є. Якщо послухати мої пісні, Мгм. бачите, це як сублімація така. Ну да, я просто вот сразу вспомнил эту песню «Красти», яка от недавно вийшла, ваш новий альбом. Скільки взагалі у вас, до речі, альбомів? У мене просто було багато проєктів, і в них альбоми. Угу. Я випустила альбом колискових на вірші української авторки Галиночки Буділової. І це перший альбом дитячих колискових. Угу. Другий альбом у складі гурту Бойбро. Потім ще третій. Тобто 3, потім ще свій старий, потім 4, потім 22-й альбом 5, зараз 6-й, 6 виходить. Угу. Ну вот этот последний альбом, он на такую социальную тематику, да, и ну, и учитывая, как вы там пели, ну, меня зацепило, то есть я когда услышал, то меня зацепило, но в том плане видно, що, як це кажуть українською, людина не байдужа там, да, вот. И что очевидно, может быть, вы хорошо не разбираетесь в политике, там, мировой политике, каких-то там экономических процессах и так далее, но очевидно, у вас есть что-то, что влечет туда и цепляет, потому что не так много певцов идут в это направление, и вообще музыкантов. Да? То есть у нас частіше там можна почути, що там вони кажуть, що ми поза політикою, ми про це не для нас, це така грязна справа, там, да, всі. Но вы туда пошли, и это требует определенной смелости, а с другой стороны, без влечения к этому, ну, ты не можешь быть там успешным. Потому что ты должен чувствовать нерв народа, ты должен понимать настроение. Кстати, вот как это формируется, вот это вот, с какой почвы вы все это черпаете, как вы ощущаете момент? Ну, от саме ключове слово «відчуваю». Я не пишу пісні спеціально. І в мене вже були етапи, коли я вже пожалкувала, що їх написала. Я стільки отримала і негативу, і теж позитиву, але і негативу теж багато, коли я почала публікувати свої пісні про корупцію, про несправедливість і про оце це, що ми переживаємо. У мене дуже схожа була ситуація у 22-му році. Я відчувала таку люту злість, ненависть до росіян, що я розумію, що мої відчуття з'їдають. Я розумію, що якщо я зараз не напишу пісню або якось не висловлю це через творчість і музику, то я просто починаю розрушатися. Угу. Це навіть не просто відчуття, це реально головний біль, це якась
Ти просто летіло від цих почуттів. Так само і цей альбом. І тоді я випустила альбом дуже патріотичний, намалював козець собі на лбу, і я дуже їх з сарказмом дуже сильно розказала, що я відчуваю і думаю про них. А от настав 25-й рік, і я постійно бачу, я ж зараз не в Україні, я в контексті України, моя мама в Харкові, мої друзі, і я дивлюсь на те, що в Україні по інтернету. Угу. Я бачу, перша новина, ті-то корупціонера спіймали на тим, що він там гуманітарку собі присвоїв. Друга новина. І паралельно кажуть, що ми боремось там з лютим ворогом. То тут нестиковочка виходить, правильно? То ми либо боремось з ворогом одвічним, либо якось це присікаємо, якось наказуємо їх. Але справа в тому, що у нас і покарання немає. Когось садять, погоджуюсь, когось наказують по закону, але ж не всіх. І мене навіть не сам факт корупції тригерить, а то, що слова розходяться з діями. Угу. И я думаю, что еще то, что, наверное, у вас глубоко в душе, это эмпатия к людям, то есть как бы сопереживание за судьбу людей, которые гибнут из-за этого, теряют кров там, и так далее. Виходить так, що для одних війна з одвічним ворогом, деякі втрачають синів, чоловіків, а деякі займають нові посади, купують нові маєтки. Тобто це, не знаю. А вот войну вы встретили в 2022 году, войну вы встретили, я так понимаю, в Киеве. Насколько вот она, как это сказать, ошеломила вас? То есть вы не замечали этого? То есть многие люди просто не замечали, что там россияне готовятся там, и так далее. Вот как вот этот предвоенный антураж, так сказать, там, да, информационный, я имею в виду, там, да, вот он как-то на вас воздействовал, и вот вы были в фокусе, не в фокусе, там, и так далее? Я взагалі, я була як більшість людей, які думали, боже, яка війна, подивись, літаки літають, світло горить, не може бути війни в 21-му сторіччі, тобто в 22-му році. Ти що, людям не до війни, люди відкрили психологію, як на масовому рівні. Ти повинен шукати свій шлях, розвиватися, знайти себе, народити дитину, виростити. Я думаю, боже, хто цим буде займатися? Я дуже помилялася. Угу. І от війна починається, і який у вас порядок дій? Що ви зрозуміли? Як ви почали діяти? Я не пам'ятаю вибухів, я вже наступний день пам'ятаю, але я пам'ятаю, що мене розбудив чоловік, і мені написала мама з Харкова, сказала, на нас напали, Росія, почалася війна. Я думаю, ні, такого не може бути, ні. І потім дивлюся, так, це шок. А потім вже наступний день ми думаємо, ми будемо тут, поки що не будемо піддаватися цій паніці, так, як радили всі навколо масові джерела інформації. А потім ми спимо, і в 5 ранку дуже сильний грохот, зрив, і я розумію, що ні. І ми спустилися в підвал, і вже тоді я себе теж дуже накрутила, і я з маленькою Алісою, їй менше 2 років. Таке собі. Але я знаю, що у нас ще не найгірша ситуація, там люди вже, хто в Харкові, хто, мама моя скільки місяць жила в підвалі, там, де і в магазин під обстрілами виходила. Так що ми ще везунчики. І ви вирішили їхати в Польщу, так? Так. Було таке рішення, тому що у мене на той час була робота, і вона нам запропонувала дуже такі гарні умови, і тоді нас Польща дуже гарно зустріла. І чесно, я обожнюю цю країну, хай на мене, знаєте, будуть щось казати, я люблю поляків, і люблю, я люблю тут бути. Але не про те, мені Польща запропонувала від роботи житло. В Катовіці там, чи де? Так. І було дуже важко тоді знайти на заході, в західних областях України. Ми шукали багато де, і
або за дуже високі ціни, або їх просто не було. І ми Мгм. вирішили поїхати, де у нас точно було б де жити. Угу. І ви переїхали в Польщу з донькою. Я так розумію, чоловік тут залишився, да? Тому що його ж не випускали, мабуть. Це чоловік тут залишився, і тепер з того часу ви знаходитесь там, в Катовіце. Так, Катовіці, і якось я тут вже і звикла. Мене часто, що мені некомфортно на новому місці, але тут стало комфортно. Потім ще до нас мама моя приїхала з Харкова, і ми разом вже поїхали до Польщі. І у нас ще кошка була, кошка Фаня. Угу. Стефані. Ось, так що нам було не сумно. Ну, ви повертались в Україну з того часу, були в Україні чи не були? Чи постійно там в Польщі? Були, так? Да? Серед наш там вистава в чорному квадраті плюшевий ведмедик. Угу. Ось я їздила на виставу, то на концерти, то. Тобто ви час від часу ви приїжджаєте в Україну, тут ну, працюєте, знаходите рідних, близьких там тощо, там, да? Угу. От в Польщі, я так розумію, що ви були, ну, перед війною були, там неодноразово, мабуть, там, да? Але от сприйняття поляків, яке у вас було? От ви коли опинились в Польщі, там, як вас зустрічали, яке було відношення? Ой, зустрічали нас, я от до сих пір можу трошки розчулитися, тому що зустрічали нас з іграшками, з цукерками для дитини, з подарунками, з їжею, з купою речей від польських матусь. Стояли так просто коляски, візочки, да, дитячі. І, звісно, ми не взяли з собою візочка, наскільки я пам'ятаю, у нас тільки сумка нам була. І могли просто взяти візочок, нам дали безкоштовну там карту, настільки людяного прийому я навіть не очікувала. А потім ми ще якось захворіли на перший же тиждень в Польщі, і нас забрали на швидкій допомозі в лікарню, а потім, коли ми вже одужали, Алісочка одужала, нас навіть і завезли назад. Я кажу, не треба, будь ласка, ми можемо викликати таксі. Ні, ми вас відвеземо. Угу. І ви зразу, виходить, ну, почали працювати там, да? В ІТ, да, я так розумію? Так, я продовжила працювати на компанії. Угу. Ви і зараз працюєте чи ні? Чи вже чиста музика? Чиста музика. Ну ага. І в чотирикутні, трошки організація різних заходів. Ага. І, скажімо так, оце адаптація, вона як швидко відбулася? Наскільки, от, скажімо, Польща відрізняється від України і поляки від українців? В яких аспектах? І в чому схожі там? Справа в тому, що перші півроку, навіть більше, ми жили в польському гуртожитку серед таких самих українців, як і ми. Хтось з Києва, хтось з Одеси. І у нас така була спільнота, і ми трималися всі разом. Так що, отак прям не можу сказати, з ким я зустрічалася на вулиці, так, якась продавчиня, може, чи ще щось. Всі ставилися дуже добре. Скільки я тут вже? Ну, багато вже. І тільки один алкаш в жабці, якщо ви знаєте, були в Польщі, там десь бідронки жабки. Да, знаю. Сказав нам, що то вас тут, українців, дуже багато. От во Вроцлаві, пора би вам уже і спердалять. Вибачте, ну ви знаєте, це дуже... Да. Спердаляй на Україну, як вони кажуть. Так. Бидло прикльонте. Да. Но я так понимаю, что, в принципе, вы, я так понимаю, сняли квартиру там, да, и уже начали жить вот... Так, уже начали. Угу. И вот в какой момент произошел вот этот момент, когда вы окончательно спрыгнули с IT и вот перешли в творческую сферу? Когда вы почувствовали, это было чувство какое-то, что вас сподвигло? То есть вы поняли, что все, можете уже как бы крепко стать на ноги, как бы там, или как? Не зовсім я можу крепко стати на ноги. Я знала, що це ризик, і мені музика не так багато приносить забезпечення коштів. Але я зрозуміла, що пора щось змінювати, що якщо я не почну, то воно ніколи не само не почнеться. Я люблю ризик, тому думаю, пора. Угу. И вот это наш класс, это, наверное, был вот такой вот, ну, как бы, ракета, которая вас, скажем так, пушнула в этом направлении. Или что стало? Может быть, я не знаю, я не в курсе, что стало таким вот моментом перехода в творчество?
Ну, мабуть, і наш клас, і просто коли ти знаєш, що в тебе нема багато там запасних варіантів, ти починаєш сильно розвиватися. Я займалася і з коучером, і багато думала, як мені це все пережити. Це ж все-таки стрес міняти діяльність. Угу. Але якось, до речі, наш клас, на жаль, це не мої слова, це адаптація мого друга. Він Да, теж я Шевченко, пан Шевченко, по-моєму, його фамілія. це політолог, ваш колега історик. Да? Так що бачите, як мені доля звела з ним. Угу. З істориками вас сводить судьба. Так, дуже щасливий на людей, знаєте. І як він на вас вийшов, запропонував, чи як це відбулося? Щоб ви зрозуміли, що це в принципі може бути воно. Тому що це реально воно чіпляє людей, тому що це фактично в цих стрічках людські долі, які в Україні, вони саме по такому треку і пішли. Дуже багато людей. Пан Шевченко Олександр, він саме, як сказати, у нього специфікація на саме польсько-українських відносинах. Тож він дуже добре знає і польську культуру, і польську історію, і в політиці теж він класно розбирається. Він як педагог, як викладач. І я й не знала, що існує такий автор, як Яцек Качмарський. Це я вже від нього дізналася. І він якось я виступаю в Кракові, дивлюсь, у мене там небагато людей ходять на концерті, 15 чоловік, і ти з кожним можеш познайомитися, поговорити. І сидить пан Олександр, дуже серйозний, як для моєї публіки. Такий мужчина, сразу видно, не просто десь гуляв і зайшов. Ти ж бачиш, по обличчю є інтелект. І я ж думаю, цікаво, що він мене забув на концерті. Я себе тільки що так... Ладно, мені стало приємно, думаю, нічого собі, моя музика подобається таким інтелектуальним людям. І отак ми почали з ним спілкуватися, і він написав: Оля, не хочете заспівати? Я творив адаптацію. Я думаю, ого, круто, можна співати. Угу. І вона одразу полетіла? Як ви зрозуміли, що це хіт? Як швидко ви отримали фідбек від ваших знайомих, друзів? Вона почала багато набирати переглядів, мільйони. І почали постити такі відомі люди, перепощувати, робити репости. І якось я в шоці. Говорю, пане Олександре, ви бачите, що коїться? Він каже, бачу. Так ми були здивовані. І що ви після цього почали робити? Як ви конвертували цей успіх в подальші успіхи? Ой, Юра, ніяк. Бачите, мені треба якось... знаєте, що саме дивне в творчості, що ти ніколи не знаєш, що і коли настане цей момент, такий вузький коридор можливостей, коли ти повинен зафіксувати результат і щось з ним робити, і якось далі йти, його використовуючи. От у мене з цим проблеми. Що й робила? Нічого. Дивіться, я дивлюсь, ваш альбом новий, у вас кліп є, ця пісня «Красти», ви в такому костюмі, епохи, яка епоха? Просвіщення, 18 век. Просвітництво, барокко. Да, барокко таке. То есть уже налицо такой профессиональный рост, переход с точки зрения антуража. Была тетя Оля, королева, правда? Да. Это же каким-то образом произошло? То есть с вами начал кто-то работать, или вы сами начали работать? Как это произошло? Правда, зі мною зв'язався лейбл Moon Records, і тоді ми почали співпрацю над моїм альбомом вже. Ось. І бачите, все це завдяки нашій класі. Ось, я їздила записувати альбом свій, і він такий гостросоціальний вийшов. І ми хотіли включити пісню в наш клас, цей альбом, але, на жаль, ви ж знаєте, авторські права нам цього не дозволили зробити. І в спілкуванні з спадкоємцями у нас виникли розбіжності, тому не вийшло з дозволом. То есть вы можете эту песню исполнять только на концертах, в своем каком-то этом, да? Тільки на некомерційних
засада. Мгм. То есть вот это последнее исполнение, которое было вместе с оркестром, это польский оркестр. Что это было за мероприятие и что это был за оркестр? Це був День національних меншин у Польщі. І що мені подобається, тут виділяються кошти на такі свята, як щоб в суспільстві виховувати толерантність, що Польща не тільки для поляків, для жімняків, а бідронка для бідронок. Мгм. Ось. І мені запропонували виступити на цьому заході як представник української громади в Польщі. Мгм. Ось. І я тоді обрала пісню «Наш клас», тому думаю, що зараз найточніше передає нашу українську історію. Мгм. Наш клас. Как с оркестром же это же как бы такая работа сложная, нужно найти какое-то соприкосновение с коллективом, там, да, то есть поймать вайб взаимный там, и так далее. Вот как это быстро удалось? И когда вы исполнили эту песню, вот что говорили поляки? Причем профессиональные музыканты, которые там были, и люди, которые были в зале. Вайб з оркестром я не знаю, як вдалося знайти. Я просто увійшла, посміхнулася, і якось налаштувався вайб. А потім я так ще нервувала в цей день. І для мене було великою мрією виступити з оркестром. Це таке відчуття, ви співаєте, да? А ззаді грає цілий оркестр справжній. Це вау. І я відчуваю, Боже, я ось тут, де моя мрія зараз збудеться. Угу. І якось воно все так легко пішло. У нас було 2 репетиції лише. Та ви що? Так. Угу. Надо же. У них там свій дирижер, він розписує партії, партитуру. Угу. И вы влились, и оно все пошло. Поляки, вот, которые были в зале, они потом подходили, говорили с вами. Это же было в этом году, я так понимаю, да? Так, це було навіть 2 тижні тому. Зовсім недавно. Угу. Ось, поляки були, і вони, дуже багато людей до мене підходили, казали, дякую bardzo за таку пісенку, і пані була така пінкна, і все було, świetnie. А я ще думаю, мені, якщо це така серйозна подія, да, я представляю Україну, думаю, одягнуся гарно, щоб все ж таки представляти Україну, красивою, якою вона і є. Вам это удалось. Дуже дякую. И вот в этом контексте еще такой момент как бы политический, да, то есть когда вы приехали в Польшу, был один контекст в отношениях между Украиной и Польшей, и мы знаем, насколько он существенно изменился за последние 2 года, начиная с 23-го все начало трещать, потом 24-й, вот. И, к сожалению, появилось много таких тенденций не очень хороших для украинцев, хотя, вот как я, допустим, в Польше, когда бываю, приходится, то я могу сказать, что не все так трагично, как можно там прочитать в социальных сетях и все остальное. Но это может быть мой мимолетный взгляд, потому что я не бываю так настолько долго, не так часто, как хотелось бы, да. Вот. Но вы там постоянно находитесь. Вот вообще, как вы ощущаете вот это изменение к украинцам, насколько оно в худшую сторону действительно это уже произошел поворот, насколько он бесповоротней, да, пардон за тавтологию, и вот что бы можно было сделать для того, чтобы правильно коммуницировать с поляками, вот что нужно сделать в украино-польских отношениях, чтобы мы сохранили вот это взаимное притяжение, хотя я думаю, что оно в любом случае будет, просто вопрос со знаком минус или со знаком плюс. Щоб так зробити, я думаю, одразу шукати щось спільне, що в нас є. І от я вважаю, що ця робота пана Олександра, що він адаптував пісню українською, а насправді Яцек Качмарський, він автор, він теж писав про еміграцію, але в Польщі в ті часи. І наскільки ми різні насправді, у нас і різна релігія, так, в основному і культура, і історія, але наскільки в нас багато спільного. Ось шукати саме спільне. Але я б це порадила не тільки в польсько-українських відносинах, а в україно-українських відносинах. Було б дуже гарно шукати спільне, а не різне. Ось. А стосовно зміни відношення, я цього, чесно, не помічаю.
У мене донька ходить в польський садочок, все добре, у нас навіть друзі тут з'явилися. Ну, я не так прям, що прям тісно спілкуюся, але дуже-дуже гарні люди, культурні. Я знаю тільки, от може мені щастить, зараз скажу, Боже, які прекрасні люди, супер країна, але завтра щось зроблять. Таке буває. Тож, як моїм друзям, наприклад, машину трошки скло розбили. Треба одразу це вирішувати. Ну, знаєте, мені що подобається в Польщі, що тут теж закони працюють. Тобто, якщо ти бачиш, що тебе ображають, ти викликаєш одразу в поліцію. Єдине, що тут небезпечно прям себе дуже захищати прям активно. Ти не можеш там теж сказати різке слово або щось дати здачу. Не, ну это не касается не только отношений украинцев и поляков, это касается вообще как бы отношений в социуме, потому что там принято, что государство разбирается в ситуации конфликта и устанавливает, кто прав, кто виноват, и поэтому не нужно усугублять. Вот то, что вы говорите, это по поводу усугубления, когда там тебя оскорбили, а ты там начинаешь бить тяжелым предметом кого-то по голове, то даже если тебя оскорбили, ты рискуешь попасть в тюрьму за то, что ты превысил там пределы правильної оборони там, или як це? Ну так. Я бачила це відео українці зі Швейцарії. Ну, Да. Я маю на увазі, що коли тебе прям дуже провокують. Ой, молодець наш українець, звісно. Да, ну этот латыш, он же попал на... Да, этот латыш, он попал на серьезные проблемы, там, потому что и в Латвии, и в Швейцарии против него возбудились правоохранители. Поэтому... Правда? Да, он, я думаю, что его ждут очень серьезные проблемы. Ну вот смотрите, из того, что вы говорите по Польше, вытекает, что, в принципе, ну, как бы на уровне повседневности, ну, по крайней мере, вашей, как бы там, да, ситуация, ну, вполне нормальная, можно сказать, нормальная. Вы живете вот в социальной среде, где этого бреда нет. Це правда. Я не знаю, як мені щастить. Я просто теж по інтернету бачу, можу розкласти таку картинку. Якщо б я не була тут, я подумала, та ні, в Польщі точно ні ногою. Але я тут і бачу зовсім інше. А ще, знаєте, так цікаво, заходиш, день добрий, там, прошу, это, добрий день. І одразу ти розумієш, що це наша людина. І нашого бачить здалеку. Я не знаю, що в Польщі, знаєте, таке правило працює, що тут якось сплачені українці тримаються разом. Так що це приємно. А вы, кстати, разговариваете на польском языке? То есть вы как-то освоили, там не освоили? Как у вас с ним? Ну, у мене взагалі проблема з мовами будь-якими, але я займаюся з вчителькою польською. Я вже трошечки так мовлю. Спілкуєтесь? Мовлю. Ага. Пані мовить по-польськи. О, пан теж мовить по-польську? Ну, немножко. Трохи. Розуміємо. Да, і це така польська мова цікава. Усюди в світі футбол. Правильно? Футбол так і буде. А в польській мові, знаєте, як буде футбол? Я не цікавлюсь. Як? Півка нужна. Півка. М'яч? Ага. М'яч для ноги. Я не знал, честно. Я просто футболом не интересуюсь, поэтому, вот видите, я теперь благодаря вам узнал такой нюанс. Навіщо вам ця інформація, але нехай буде. Вопрос еще такой. Вот эта коммуникация с украинцами внутри, да, вот вы с ними общаетесь в Польше, в принципе, можно ли говорить о том, что там украинцы как-то тянут друг дружку там, и помогают друг другу? Вот что это такая система социального поведения? Це правда. Тут у нас є свої чатики, свої групи. Наприклад, є в Фейсбуці, якщо ви пошукаєте, десь 10-15 точно чатів наші в Катовіці, наші, не знаю, чи в Ватикані, не знаю, наші в Кракові. І таких груп дуже багато. І ти там даєш, спрашуєш, де мені це зробити, і там дуже публіка активно залучена до того, щоб тобі допомогти, і це вау. Я такого, мабуть, і не відчувала в Україні, а може просто не тестувала. Я не знала, не була з цієї сторони, де мені потрібно допомогти. Вопрос еще такой. Русский язык. Вы русскоязычная, вы писали об этом, говорили об этом в интервью, потом перешли на украинский, старайтесь говорить больше на украинском. Вот. И
Но вы там сказали вот в этом интервью последнем, которое я прочитал, что вот в какой-то момент вы перестали там оправдываться, там, когда к вам с подобного рода всякими подскакивают вопросами, там, да? Вот. То есть, какое у вас вообще отношение вот к этому всему трэшу? Треш, це точно, що треш. Юра, ви точно описали. Це саме треш. Я взагалі не розумію. Ой, господи. Ну, бувають люди, да, які дуже переживають, щоб хвилюються, щоб усюди була українська мова. Я тільки за, я тільки підтримую, і ви це бачите зараз. І я роблю свої пісні на українській, мені це важливо робити українською мовою. Але коли в твоє особисте життя влазять і кажуть тобі, що робити, ну це просто антипод того, заради чого ми боремось. Тобто ми починали як боротьбу за свободу, да? А зараз, не знаю. Тільки я в плані мовного питання. Саме смішне – це зустрічати мовних патрулів. Мовних патрулів я особисто не зустрічала, так трошечки. Але одразу мовний патруль в Парижі. Це просто смішно. Так, це реально смішно, тому що ця ситуація, вона виглядає абсурдно. З моєї точки зору, там, да, вона виглядає абсурдно, коли ти дивишся на все це з Європи. Там. От як зараз виглядає, в принципі, Україна? Як зокрема в Польщі, там, да, ви ж в Польщі більшу частину часу знаходитесь. От як зараз приймається те, що ви бачите в Україні? Ой, а ти дивлячись, які новини читати? У нас же теж зараз можна різні новини читати. А які ви читаєте? От що, як ваша інформаційна картина, як вона формується? З яких джерел? От я дивлюсь ваш канал, потім я дивлюся Труха Україна. Там різні бувають новини, але все ж таки це ж теж якийсь зріз суспільний. Потім дивлюся багато Threads, новий такий, вже не новий. Да. І там, Боже, я як його відкриваю, і там така думка на думці. Але як бачите, а стосовно ще мовного питання, то хотіла додати, у нас саме Україна це дуже різноманітна, різноетнічна, багатокультурна країна. Да? І ми запитаємо, чи, наприклад, кримський татарин схож, наприклад, з гуцулом, чи з людиною Слобожанщини. Ми дуже різні, у нас навіть не то, що різні мови, а різні релігії. Так? І у нас, хоча ти повинен так, я не проти, але ж не методом ультраагресивним. І от коли ви взагалі, яке у вас відчуття щодо майбутнього України? От що ви відчуваєте, як творча особистість така? У мене так багато відчуттів, і всі вони постійно змінюються. Ой, це залежить від того, що сьогодні почитають в новинах. І я вже перестала, раніше я дуже думала, як ми виживемо, не виживемо, а тепер контролюю тільки те, що в області моєї відповідальності. І компетенції. Накручу волосся. Можу заспівати пісню, заспіваю. А я не знаю, як складеться майбутнє. Дуже хочеться, щоб склалося добре і мирно, і я знову з Аліскою була вдома. Ви думаєте повертатися, да? Тобто ви, ваша я так розумію, дівчинка, ваша Аліса, я так розумію, одна дівчинка, одна дитина, да? Аліса. Це ж, для багатьох батьків це, просто, як це, така ситуація, яка вона, в принципі, формує весь спектр і всі стратегії подальших дій. Особливо, якщо у тебе там 3 дітей, 2 дітей, 4 дітей, там, да? Діти йдуть у дитячий садок, потім йдуть у школу, там, в Німеччині, чи в Польщі, чи ще десь. Вони починають інтегруватися, адаптуватися, і фактично батьки стають заручниками цієї ситуації, там, да? Тому що вони розуміють, що для дітей потрібні кращі умови, для них потрібна освіта там тощо. И фактически вы находитесь, я думаю, тоже в такой логике, хотя один ребенок, нет? Ні, навпаки.
Київ. У нас Алісенька, я її питаю, а так як ми приїхали, не було ще 2 роки моїй Мгм. дитині, а їй вже 5,5, тобто вона тут вже більше живе, ніж вдома. Угу. І я її питаю, Алісенька, а ти ким себе вважаєш? Українською дівчинкою чи польською? Вона каже, українською. І я говорю, давай вчитися читати. Якою мовою хочеш почати? Говорить, українською. І вона дуже любить своїх бабусь, а вони в Україні. Тож вона дуже у нас проукраїнська налаштована Угу. дитина. Ну и вам приходится с какой-то периодичностью ездить для того, чтобы на эту коммуникацию живую поддержать. И с отцом же тоже. У вас же є батько, який там же, ну, тут знаходиться. Так, батько є. Так. Ну так, а якщо Вибач, фактична назва цифрового сервісу є батько. таки ж дуже гарно придуманий. Ну, творчі люди, правда? Да, да. Так, а ми бабусі до нас приїжджають. Угу. Ну, тобто дитина бачить і батька, і дитина бачить і родичів там. Угу. І... У мене тут свої друзі з'явилися. У мене тут вже насправді більше мамочок з дітьми, ніж було в Україні. Якось так сталося. Угу. Кстати, это у нас здесь публика пишет, наши медоеды, наши зрители пишут, Тарас Задорожний пишет с фронта. А вот этот цвет, который несет Ольга, есть то, что изменяет негативное восприятие у людей. Я абсолютно согласен и присоединяюсь к этому, что ну, вот вы светлый человек, вот даже одетый по-светлому сейчас, вот он, из вас этот цвет идет, и люди это ощущают, эту позитивную энергетику. Кстати, вот вы читаете, может быть, у вас есть еще какие-то увлечения, там, да, ну, может, что-то любите читать, вы вообще читаете, как бы, вот что-то, что, ну, формирует, скажем так, вот этот вот интеллектуальный фон вашего творчества, потому что, ну, у вас интеллектуальные песни, будем называть вещи своими именами. Ну, вы ставите интеллектуальные, у вас то, что редко, к сожалению, в українському музичному просторі, там, да, что часто предпочитают идти по пути упрощения, там, по пути ну, даже коверкания языка там, и формирования какого-то новояза, такого вот, как бы примитивного. Вот. А ну, вы все-таки ставите как бы некую этическую планку в своем творчестве, в своих песнях там, и это требует какой-то подпитки. Вот что у вас с этим? Ну, це правда. Я дуже люблю і психологію, і філософію, дуже багато дивлюсь різних відео і читаю. Але читати я люблю таку більш художню літературу. От мені подобається зараз Джека Лондона, ніяк не дочитаю. «Смирительна рубашка». Читали? Ні. А взагалі Джека Лондона? Ой, я когда был маленьким, то что-то читал про волка, про этого, что там еще. Ну, короче, Про волка не дуже. Белый клык, или что там, как оно называется? Ні, білий клик це не Джек Лондон. Хоча треба перевірити. Вот, короче говоря, вот это вот что-то я все в детстве читал, а сейчас не читаю. Сейчас у меня другие приоритеты. Больше профессиональная литература. Там история, психология, экономика, международка, все такое. О, історія, психологія, бачите? Да. Ну так. Я дуже люблю, в дитинстві дуже багато читала Гаррі Поттера. Тому, не знаю. Читали Гаррі Поттера, Юра? Ня. И не Правда? буду. Не будете? Это заявление. Я даже ни одного фильма не смотрел с Гарри Поттером, вот признаюсь. Да? Не. Мне не интересно. В фильме. Вот «Игра престолов», вот, допустим, «Игра престолов» мне интересно, потому что это о власти, это психологии власти, ну, то есть, как бы там, да, это интересно с точки зрения, там, ну, драматургии сюжета, то есть я на это смотрю, там, да, вот. А «Гарри Поттер», ну, не знаю, ну, вот, «Властелина колец» я, например, тоже не читал, вот, то есть, как бы, ну, нарративы там я знаю, как бы, там, да, но и фильм я до конца ни разу не досмотрел, то есть, видел какими-то кусками, там, мне этого хватало. А оці ігри в кальмара дивилися серіал? Боже, такий класний. Нет, не смотрел. Смотрел только пару серий. Вот пару серий посмотрел, ну так, мимолетом. Да. Ну, не знаю, меня не цепляет такое. Я вообще смотрю мало фильмов смотрю сейчас. Ну, бачите, ви самі робите фільми, коли вам
У меня сама жизнь сама по себе как фильм, поэтому тут такие приключения каждый день, что мне хватает. Я думаю, что когда вы вернетесь в Украину, а судя по вашему настрою, вы вернетесь, то вы тоже будете в сериале. Особенно на социально-политическую тематику, то поверьте, Родина умеет делать вашу жизнь яркой и незабываемой. Це щось на рівні з хорором, да? А ви спілкуєтесь з кимось з українських, ну не знаю, там співаків, там з цього простору? Чи ви для них, ну не знаю, там як біла ворона якась там чи? Я чесно не знаю, чи вони про мене знають, про мою таку скромну персону. Угу. Ні, ніхто зі мною не спілкується, нікому я не потрібна, шучу, ні. Просто не спілкуються. Може їм потрібно, вони просто про це не знають. Може мені потрібно якось проявляти ініціативу. Але мені що подобається, що на українській сцені дуже багато нових імен. І от ви кажете, інтелектуальні теми, етичні теж є. Якщо пошукати. Угу. Тут питають, таке, на якому рівні польська музика і шоу-бізнес з точки зору гостя? З точки зору не розчула? З точки зору гостя, ну, з вашої точки зору. Поняла. Так. Ой-ой-ой. Значить, почула я якось. Яцек Качмарський мене дуже здивував. Він, от ви сказали, він за Висоцьким робив колаборацію. Да. Так, дуже в нього тексти. Я просто ще не володію польською мовою, щоб прям на слух сприймати і відчувати глибину. Але якщо прям сісти, попрацювати над текстом, то я думаю, що вона всюди в польській музиці, культурі є. Але не сильно я, мабуть, проникалася польськими піснями і культурою. Хто мені розкаже, то я залюбки. Ну, я скажу откровенно, вот я не такой, может быть, вежливый, не такой политкорректный. То, что я видел в польском как бы шоу-бизнесе, там, фуфло. Вот, во многих аспектах от нас одни отстают, ну, как мне кажется, на мій дивний смак, там, да, вот, ну, мені здається, що ну, взагалі там у Словаччині, в Польщі, я от коли слухаю, там, я завжди стараюсь бути в контексті, хоча, если брать там Австрию, Германию, там еще смешнее, мне кажется. В Австрии я просто как-то, помню, был в гостинице, так у меня истерика была, я там включил их музыкальные каналы, там это какой-то 70-е, 80-е годы прошлого века, там такие веселые люди. Якщо б ви були в Чорногорії і включили телевізор, от то б ви получили би екзистенціальний кризис. Тому що там таке крутять. Я не знаю, у нас таке, ну, років 20 тому крутили. Такі тьоті з зачісками, може це стиль такий. Ну, мені що теж немалозвучне польська, я не можу звикнути, як вона виглядає в співі. Угу. Я переклала свої пісні трошечки польською, щоб виступати. Угу. І вийшло доволі цікаво, от пісня в мене є про кота. Угу. Такий підтекст відкрився. Ну, 18+ підтекст. Что, серьезно? Ну, правда. А есть, ну, а это в интернете есть? На польском я послушал бы. Так. Паскоч кота, ласкота кочі. І там таке. Угу. Интересно. Такой еще вопросик. А вот в такой глобальной музыке, потому что, например, я слушаю преимущественно, ну, там, англосаксонскую музыку, это, наверное, там 90% там, или 85%, а потому что я еще слушаю достаточно там, восточную, турецкую, азербайджанскую, кстати. Мне, например, очень Джей Алиев нравится, вот «Космос», там куча хитов у него, азербайджанец, вот, там иранская. Да. Ви знаєте, це у вас запрос цікавий, що вас таку на східну музику тягне. Ну, мне нравятся хиты, мотивы нравятся, как бы там, да. Я очень много в дороге провожу времени и все время слушаю что-то новое. То есть вот у меня очень много, получается, восточная музыка приходит там оттуда, как бы там, да, из путешествий. Ну и, соответственно, ну, большая часть музыки, она западная, как бы там, это прежде всего там Штаты, там Британия, там, да. Вот вас что цепляет? Ой, я останнім часом намагаюся не слухати музику, тому що я працюю над другим альбомом,
І знаєте, є люди, які, якщо потребують якоїсь зарядки і натхнення, якихось Мгм. нових творчих ідей, вони слухають музику. А мені вона навпаки заважає. Мені просто що з дитиною вона в мене дуже активна, і якщо я буду ще по вечорам слухати музику, я просто буду так трупіком кожного вечора лежати. Якщо музику, то просто таку до мажорну прелюдію Баха. Що легке і абстрактне. Мгм. Вот как вы ловите этот вайб, да, творческий? Мы с вами вот когда начинали коммуникацию там, да, то, ну, то есть как бы как человеку творческому вам, очевидно, нужно поймать вот какой-то вайб момента для того, чтобы занырнуть, ну, занырнуть вот в это вот состояние. Там, да? Вот, допустим, я когда в Буче жил, то я часто там бегал, у меня по утрам пробежки были там, или ходил, и быстро, или бегал, там, в зависимости от того, как хотел. И вот бывает такое утро, когда ты бежишь, там, солнце, тучки, птички, белочки, как бы вот это все, ощущение момента, там, да, или ты где-то в красивом месте находишься, ты вдруг ощущаешь, ну, такой какой-то поток энергии, который начинает тебя, ну, как бы драйвить там, да, вот, допустим, я текст написал на День независимости Украины 24 августа, то есть он мне просто, вот я поймал момент, вот как бы находился в красивом месте в таком, и меня просто понесло, как бы там, и я там буквально за несколько часов там раз на смартфоне набрал его там, да. Вот как вы входите в это состояние, в творческое, какие факторы, вот какие звезды должны сложиться для того, чтобы вот в него погрузиться? От в мене, на жаль, не так, як у вас. От ви казали, що от природа, да, якесь таке відчуття натхнення. Коли мене надихає природа або щось хороше, відчуття щастя, в мене нема чого сказати. Надо страдать. Вот, розумієте, треба страдати. І я себе часто... Это глубоко женское. Да, думаєте? Ну, можливо. А просто от я подумала, от що може написати щаслива людина? У мене все добре, я всіх люблю, всі такі класні, і світ взагалі просто супер. І все, і пісні кінець. А як, наприклад, вчать, да, акторів, режисерів, драматургів, як вчать? Вчать того, що всюди повинен бути конфлікт. Де немає конфлікту, там немає вистави, там немає чого дивитися. І я вже знаю, як це працює в мені, я провокую себе. Угу. Провокую, дивлюся, значить, що можна, значить, з цього всього. Для творчості потрібна небайдужість. І от цю небайдужість, а в мене зазвичай спокійне стан душі, а небайдужість треба викликати. Але це не так. Так это же, смотрите, это на самом деле вот это состояние, когда вы находитесь, допустим, в красивом месте, с вашим внутренним состоянием, когда вы находитесь в переживаниях по поводу войны, оно и создает конфликт. Потому что в разрыве как бы между гармонией и дисгармонией вы находите вот эту, ну, как бы ниточку, да, энергетическую, которая вас приводит туда, чтобы вы хотели показать. Чтобы... Ну, це на початку. От на початку це створює конфлікт, коли це для тебе нове. Наприклад, коли ми приїхали в Польщу, ми виходимо, а тут люди по ресторанчикам ходять, така вся атмосфера, музика грає, тому, Боже, це інший світ. От тоді була, а коли ти вже в іншому світі більш адаптувався, то потрібно себе вводити насильно в цей контекст цих конфликтов, и... А что поробишь? Тогда хейтеры делают великое дело, как бы там провоцируя вас на творчество, потому что они создают этот энергетическую такую схватку, как бы, да, энергетические удары, которые, очевидно, вас заставляют реагировать. Вот как вы вообще коммуницируете со своей аудиторией? Насколько вы близко это все воспринимаете, там, и оно вас задевает? Ой, це залежить від фази Луни. Від фази Луни, чи я виспалася сьогодні. У мене є ресурс не реагувати на це, не сприймати це дуже близько до серця. Взагалі в мене є ресурс, але бувають такі моменти, що я зараз цю людину хочу, не знаю, що з нею зробити. І тоді я сижу і пишу пісню. У мене є, буде нова пісня, називається «Не хейт». І там про всі випадки життя за те, що тебе можуть захейтити. Ось. А ви як ставитесь до хейту? Я их обожаю, они такие милые, то есть как бы это у меня даже любимые хейтеры есть, то есть как бы поэтому я смотрю на это на все абсолютно спокойно, потому что
Я в коммуникации с 99-го года, как бы, я имею в виду виртуальной, там, когда только интернет в Украине появлялся, там, поэтому я сидел на всех форумах, везде участвовал, везде как бы там разбирался, как оно функционирует, як кажуть. Поэтому у меня броня. Ну, в том плане, Сприймаєте, да? что? Сприймаєте на особистий рахунок. Да, я разграничиваю, как бы там, условно, угрозу, которая реально угроза, которая, как бы, ну, просто человеку плохо, угроза бессмысленная, ботов, в конце концов, там, и так далее, и так далее. Поэтому я думаю, что вы тоже, там, для того, чтобы не утонуть в этой ненависти, должны просто, как бы, классифицировать, разделять, как бы, разводить, понимать, что вот этот хейтер может играть важную роль для того, чтобы ваша коммуникация, она вас в социальных сетях тащила вверх. Его нужно просто оставить для того, чтобы создавался нерв коммуникации. Вы создавали такие дуальные пары, как бы там, да? Либерал, там, консерватор, я не знаю, там, фашист, коммунист, там. Да, так. Кто ваш антипод? Вот вы можете себе представить вашего антипода в творчестве? Зараз подумаю. Ну, може, якийсь матюкливий репер. Угу. Чи є, ну, думаю, таких багато. Хоча мені, знаєте, я от при людях прилична жінка, а сама можу про себе теж багато. Так що не знаю, чи є в мене антиподи. Ну, мабуть, є, але я про них не знаю. Ну, я думаю, по мере роста вашей популярности они будут себя проявлять. Так. Потому что в украинском шоу-бизнесе, так же, как и в принципе во всем, зависть — это один из базовых, скажем так, мотиваторов многих процессов. Ага, я люблю відчувати заздрість. Да? Гарне відчуття. Дуже. А сами, Ну, что? а сами завидуете? Ну, завидуете сами? Так, заздрю, звісно. Не часто, але ж ми заздримо не всім. Ми ж не заздримо там чемпіонам прыжков в висоту. Ми заздримо тільки те, що ми самі хочемо, правда? Я заздрю якимось успішним музикантам, у кого там пісня вистрілила, хто отримує багато людей на концертах. Угу. Але це значить, що нам потрібно рухатись, значить, в цьому напрямку. Коли починаєш щось робити, одразу заздрість пропадає. Це Ви- перевірено. А вы изучаете вообще вот как бы успехи ну, там, других людей там, из вашей профессиональной сферы и не только? То есть у вас вообще вот есть понимание там, анатомии успеха, вот какая-то своя система координат, как бы там, да, которая бы вам позволяла понимать анатомию успеха, что нужно наследовать, или какая-то своя модель, вот как бы она у вас появилась, сложилась в голове, что вот если я делаю то-то, то-то, то оно меня приводит к успеху. Самий класний секрет успіху для мене, і не тільки в музичній сфері, а взагалі і війни можна ними перемагати, це системність. Навіть якщо ти супер будеш класним, випустиш одну пісню, але потім не будеш системно працювати над своєю розкруткою, над новим матеріалом, це все буде просто в нікуди. Це буде такий маленький мгновенний скачок і все. Угу. Тому системність. І не залежати від натхнення, провокувати його. А у вас есть какой-то, условно говоря, как это сказать, какой-то KPI как бы ваших усилий? То есть вот что вот это, по вот этой вот лесенке, по лесенке ваших, так сказать, вашего творчества, куда она вас должна привести? Вот есть такое понимание? Ну, супер мечта какая-то, вот чтобы говорила, что я, Оля, ты могла себе сказать там, в какой-то момент, села там где-то, закурила, и, не знаю, там просека дернула, как бы там, вот, и такая себе говоришь: Олька, ты молодец. Та я вже кожного, майже дня собі це кажу. От так, якщо чесно сказати, для мене все, що зараз зі мною відбувається, і навіть цей ефір, от я сьогодні після нього скажу: Оля, дерну просека, и скажу: Оля, вот все ты даешь. Готовьтесь к тому, что будет куча хейтеров, которые скажут: зачем ты пошла к этой русскоязычной твари? Типа, це ж п'ята колона. Значить, це ж дружок, хто там, Арестовича, значить, ще то якийсь там дружок, там чого-то ще. Это все повалится. Вы должны это понимать. Да. А у вас є, до речі, якийсь рецепт
успіху? Свой внутренний, конечно, есть. Угу. А принцип його кратко, який? Системность усилий, длинные цели приоритетнее, чем краткосрочные. Краткосрочные должны быть увязаны с долгосрочными. Кадры решают все. Тут товарищ Сталин был прав. Ну, относительно тех людей, с которыми ты сталкиваешься. Что еще? Ты должен, ну, как бы, ты должен понимать, скажем так, какой ресурс ты можешь направить на реализацию к своим целям. Ты должен держать этот ресурс в балансе. Баланс – ключевое слово в, ну, как бы, в твоей личной системе и, в принципе, как бы в системе, которая окружает твою личную систему. Ты должен понимать, как баланс условно-общественный влияет на твой личный баланс. Как личный баланс влияет на корпоративный и наоборот. Ну, если брать там работу там и все остальное. Вот. Ты должен понимать сочетание как бы рационального и эмоционального, которое как бы позволяет тебе находиться, опять-таки, в сбалансированном, гармоничном состоянии, чтобы эмоции тебя не превращали как бы в истеричку, но с другой стороны, безэмоциональный человек – это робот, который, ну, сам себя загоняет. Ну, вот так вот сходу набрасываю, как бы там, да. Все тоже открывать нельзя, потому что меня же тоже читают. Враги. Зараз поділитесь, да? Хтось там успішний, багатий. Просто если ты смотришь бездну, то и бездна смотрит тебя, как говорил великий немецкий философ Фридрих Ницше. Прекрасна людина. Це Ніцше. Вы говорили о том, что вам нравится философия. Вам Ницше нравится? И кто из философов еще нравится? Я так сказала філософія, мені просто подобаються філософські думки. А так ви сразу, який філософ, пробували читати по молодості Ніцше. Нічого не зрозуміло. Так що філософія моя недалеко пішла від мене. А так знаю, що він же сказав, що не вбиває, робить нас сильнішими. Але от я з цим не погоджуюсь. Я, Оля Бородкіна, з Ніцше не погоджуюсь. Не погоджуєтесь? Ні. Ну, вы помните, как у Ницше, чем выше дерево как бы стремится вверх, к добру, тем сильнее его корни опускаются вниз к злу. Цікаво, це погоджуюсь. Ну, треба ще подумати. Но, условно говоря, вот, а какая мысль вообще для вас является определяющей? Ну, вот, условно говоря, какой-то принцип, да, вот, если это можно сказать, потому что на публику не все можно говорить на самом деле. Это тоже вы должны понимать, даже если очень просят. Но, может быть, вы можете это сказать? То есть, какие вот для вас принципы там, или принцип являются определяющим в вашей жизни? Я думаю, що я бачу людей спершу завжди добрими, що я бачу, що в людині більше добра, ніж зла. Оце, мені здається, це перший. Другий, мені здається, ну, він про Бога, мені здається, що люди от часто, коли згадують катастрофи соціальні, і соціальні теж, наприклад, війни, якісь природні лиха, то вони кажуть, за що нам це все, і вони сприймають Бога як антропоморфну сутність, да? Що він мислить як людина, і що він є людина. Але насправді для Бога, він не антропоморфний. В нього нема, що смерть – це погано, а життя – це добре. Це для нас так. І от що друге, що, мабуть, і добра, і зла, і не існує, а тільки ми самі його обираємо. Бо творці, я згоден з вами. А вот если возвращаться к, ну, не знаю, там сколько это было, первая четверть нашей беседы, даже первая треть нашей беседы, коли ви про росіян згадували там, да, как вы думаете, ну, то есть, как бы, как сейчас правильно сформулировать вопрос, чтобы вас не подставить? Потому что я же должен думать и о госте тоже в том числе. Вот когда вы говорите о том, что в человеке больше добра, то вот это распространяется и на них? Думаю, що вони теж люди, але заблукали.
Є такий мультик, нещодавно його з дитиною передивлялися, «Душа» називається. І там дуже гарна така карикатура на таких людей, на душі цих людей. Дивилися мультик «Душа», ні? Я, по-моєму, дивився, але не пам'ятаю. Якщо я от подивлюсь, я візуал, мені потрібно побачити мультфільм «Душа». Зараз я скажу вам точно. Так. І там була така сцена, що коли душа потрапляє. Ну, там... Да. Це американський мультик. Да, бачив, бачив. Клас. В 20-му році він був класним. Ось. Він такий класний, такий філософський, глибокий. Ось, але про що я казала, там були такі чорні сутності, не знаю, як сказати, правильно? Да. Существа, і вони такі, що то ходили. Ось така душа у цих людей. Угу. Ну, тобто вона є, просто люди попутали. А в вашем понимании, потому что это важно для творчества, существует ли какой-то предел, который может, ну, скажем так, оправдать зло, которое делает человек? Или же вот перейдя определенную черту, он уже все, как бы, он не может быть оправдан ничем и никем? Ну, от гарне питання, але ж для того і існує Бог, щоб цими питаннями займатися. Але не Бог як дідушка, да, на облачки, а Бог як принцип. Принцип свідомості, принцип правди і чесності. От якраз цей принцип і буде вирішувати, що далі буде з цією людиною. Оце залежить від контексту. Да? Якщо мені щось людина зробить, я погане, то, звісно, я не буду її прощати. Якщо зможу простити, то прощу. А можете вы себя назвать Божьей птичкой? Божою птичкою? Да. Ой, та я просто себе дуже добре знаю. Не Божа є птичка, Божа коровка. Божа птичка. Какая ваша любимая песня в вашем творчестве? У мене кожна нова пісня моя улюблена. Я думаю, Боже, я зробила шедевр. Це так нескромно. Через день прислухала, Боже, який кошмар я написала. Це називається нестабільна психіка. Или, як у нас, маніакально-депресивний синдром. Ну, смотрите, вы же понимаете, что не все, что творишь, можно пускать. Но, с другой стороны, если ты ничего не пускаешь, потому что сомневаешься, то ты и не, ну, как бы, ты не полетишь. Поэтому, опять-таки, возвращаемся к слову «баланс». И каким-то образом этот баланс формируется, потому что вы творите и переступаете там через свои страхи какие-то. Вот, да. Это же происходит там, да? Ну, я орієнтуюся на себе, я б це слухала, мені це подобається. Я так завжди у всьому, нікого не питаю, чи мені подобається, чи мені личить ця сукня. Якщо мені подобається, то мені личить. Так і живемо. Я орієнтир стосовно самої себе. Ну, это, кстати, очень важный момент, потому что если ты будешь только подстраиваться под интересы там, толпы там, или внешнего окружения, то ты не полетишь, потому что ты будешь бояться перейти через вот эту вот межу, там, да, через вот эту границу, которая отделяет тебя от успеха и от чрезмерной зависимости от внешней оценки. С чрезмерной зависимостью от внешней оценки, наверное, не полетишь. Це правда. Але і це треба вміти. От якщо б вона була така внешня оцінка і її, не знаю, спроможність аналізувати цю оцінку, то я, можливо, ще раніше використала свій шанс після X-Factor чи після нашої класи. Так що, от ви сказали баланс, це хороше слово. Ні, ну наша класа вже зробила для вас велику, я думаю, великий поштовх. Ви ж самі сказали, що вас помітили там і... Так. Тому я думаю, що у вас все ще попереду, ну, в плані польоту. Але якщо навіть нічого не попереду, я засмучуватись не буду, я вже для себе, я вже можна помирати, кажу, іноді жартую, звісно. Я що, значить, була, де на X-Factor була, пісню гарну зробила, альбом випустила, навчилася керувати авто, була у вас на ефірі. Все! Які до мене питання можуть бути? Я вже успішна людина. Ну, я думаю, что ваши амбиции намного дальше. Как бы вы нам не пытались сказать, что что вы уже всего достигли, я думаю, что ваши амбиции намного дальше. Об этом говорят хотя бы вот эти вот слова. Поставь, пожалуйста.
Нас покидали на ножі, годують гучними казками. Подайте правду, будьте ласкаві, але не будьте як чужі. Кажи правду і ховайся, тільки назад не повертайся. Тобі закриті всі шляхи, тепер ми знаємо, хто ти, і ні на що не сподівайся. І поки реальність дає нам болючого ляпаса, правда настільки нестерпна, що багатьом не кортить прокидатися. І поки ми сліпо йдемо не своїми дорогами, ми фарби на чужій картині світу, биті пікселі на екрані Бога. Поглянь у дзеркало води, цікаво, що там бачиш ти. Цукрову вату із обмана, у надрах жертв велик тирана, але ніхто з нас не святий. На протилежних полюсах клянемось в схожих почуттях. Але як в яму упадеш і нас з собою забереш, чи благо це в твоїх очах? І поки реальність дає нам болючого ляпаса, правда настільки нестерпна, що багатьом не кортить прокидатися. І поки ми сліпо йдемо не своїми дорогами, ми фарби на чужій картині світу, биті пікселі на екрані Бога. Да-да-да-да-да-да. Тут слова, как говорится, они не мальчика, но мужа, там, да, не девочки, но как это. Вот, потому что, да, жінки, яка має соціальну місію, и вы же не просто обращаетесь к зрителям, вы требуете от них некого социального поведения, в данном случае прокидайся, и не находись во сне, потому что ваши слова по поводу того, что многим не хочется просыпаться для того, чтобы не видеть вокруг, вот это все, мерзость там, или сложность ситуации, или ужас ситуации. Да, даже у нас в эфирах такое происходит, когда люди говорят, что что нельзя, там, вот как у нас Наташа Мосичук на последнем эфире была дискуссия по поводу того, что можно ли травмировать психологически своих зрителей или нельзя, там, вот, потому что они же и так в сложной ситуации находимся. Я считаю, что можно. Если ты хочешь, чтобы люди спаслись, и чтобы они вышли в качественно иное состояние или как минимум были живы, потому что бывает ситуация, когда промедление смерти подобное, то можно травмировать и даже нужно травмировать для того, чтобы вот они пробудились, как вы поете. Вот, поэтому я говорю, что ваши амбиции, как бы вы не пытались тут скрыть, закамуфлироваться, они идут намного дальше, чем может показаться. Думаю, нічого собі, яка хороша пісня. Я просто не така розумна, як мої пісні, це раз. А по-друге, що ви кажете, можна травмувати і нужно, тому що задача артиста не тільки співати щось про надію, про світло, що от ми вистоїмо, все буде добре, а задача артиста – це теж бути дзеркалом. Інакше, якщо ти не дзеркало, ти декорація, а бути частиною декорації, навіщо? Так вже все сказано. Я хочу кращого життя. І для себе, і для своїх батьків, і для свого дому. А так казати, все добре, ви хорошо, ви молодці, ви самі сильні, самі смілі, самі розумні, самі потужні, самі ля-ля-ля. А що з цього буде? Да, это и есть, поэтому я там выше и закинул, что чувствуете ли вы себя Божьей птичкой, потому что Божья птичка, в моем понимании, это человек, который вот он вибрирует со Вселенной, как бы там, с Богом, со Вселенной, не знаю, там, да, называть это как хотите, как бы в таком ключе, что доносит некие универсальные истины, пытается как бы вот помочь этому миру и так далее, потому что его миссия этого человека заканчивается не только своим собственным интересом. И то, что вы делаете, это вот как раз по поводу как бы вот такой позиции, мне кажется. Ой, вот. Дякую, Юра. Мені прям приємно таку оцінку отримати. Я старалася працювати над глибиною текстів, це спеціально була направлена дія, не писати банальщину. Здається, я впоралася з задачею. Так, у вас дуже добре получается. Поэтому я хотел бы, чтобы вы полетели, и я думаю, что наша аудитория должна всячески способствовать таким людям, и мы будем способствовать, чтобы они летели, поднимались, как бы несли свою миссию там светлую, потому что вы светлый человек, это для всех беззаперечно.
Ну, конечно, мы светлые люди. Вот. Що-то я так не повірила, я таку сказала. Ну, звісно. И мне просто под конец мы уже, кстати, с вами 1:45 проговорили. Серйозно? Да, да. Вот. И у меня под конец такой вопрос, не вопрос даже, а вот что бы вы украинцам хотели сказать? Вот у вас такая возможность там какую-то донести мысль до, ну, тому що переважно більшість моєї аудиторії українська, хоча багато там із Європи, з Штатів є, із Росії, до речі, теж 25% десь є, так що дивляться. У вас дуже така різна аудиторія. Я хотіла б сказати, що я хотіла, щоб ми шукали в собі не різне, а в чому ми схожі, щось спільне. У нас, от ви сказали, українців, ми розмовляли з вами про польську культуру, і у нас дуже сильна співоча культура. Ми всі тут співають, всі мають голоси і мають таку співочу душу. Хочу, щоб ми колись перестали займатися з речами і почали співати. А як хто не вміє і не хоче, той почав слухати пісні. Окей. Ну что, будем благодарить вас за то, що ви знайшли время і уделили, і так щиро з нами розмовляли, з нашою аудиторією. Вона дуже уважно слідкувала за все. Що нам пишуть? Погане? Пишуть, Оля така сонячна, просто вау. Ірина Назаренко пише. Да. Вот. Настойчиво свергает горы, пише Тарас Задорожній. Світлана Григорчук пише, дуже гарно, браво. Ігор, Юра, крутяк, чудові питання, чудова гостя. Сергій Бондар пише, Оля клас. Ярослав Чарізадович. Гарна дівчина у вас в ефірі. О, Так. Так, Задорожнего я говорил по поводу того, что свет, который несет Ольга, вот что изменяет негативное восприятие у людей. Тетяна, моя зірочка. Це може ваша матір? Мама. так. Угу, мама Тетяна. Мамі Тетяни, привіт. Дякуємо за вашу зірочку. Дякую. Так, зараз дивлюсь, що ще там казали. Що там погано? Кистрица пишет, завидую таким людям. Это она писала по поводу контекста, когда вы говорили о том, что переехали вот так вот на бум. Она пишет, завидую таким людям, мне всегда надо все рассчитать, запланировать, но это часто тормозит. Да. Ну, то по-різному. Да, Кинг пишет, дуже цікава гостя. Короче, все в порядке. Все как вам я обещал. Не, ну я могу сделать конфликт, хотите, как бы там. Давайте конфлікт. Щоб вечір не казався томним. Чтобы было чтобы было не скучно. Ну, нам не было скучно, мне эфир понравился. Так, может сегодня моноэфир про весь этот медийный кошмар, что несется вокруг Трампа. Ой, давайте завтра уже, как бы. Я не хочу после такого белого, светлого, доброго эфира опускаться в это все, как бы. Так. Пишет Даниэль. Потрясающее интервью. Спасибо, что пригласили Олю. Спасибо Оле за Юрия. Слушаю Олю с Бой Бро, песен чудесных. Вот. Ой, клас. Да. Так что Угу. подписывайтесь на канал Оли. Я все дал в телеге, я дал все ссылки. Я сейчас дам ссылки и на канале здесь у себя в YouTube, там, где у нас все идет. И что, Олечка, будем благодарить, будем на связи. Я думаю, что наши... Хочу вас благодарить. Мені з вами було не страшно. Сьогодні мій перший прямий ефір. Ви взагалі мене розслабили. У мене таке відчуття, що ми просто зараз удвох розмовляємо. І так. Так я же вам говорил, что так и будет. Помните, я вам сказал, что это будет беседа двух случайно встретившихся людей в кафе, которые пытаются понравиться друг другу и понять, чем они могут быть полезны. Вот так все произошло. Це правда. Не збрехали. Да. Тому, если вы хотите попасть ко мне в эфир, если вы интересный человек, такой же вот творческий, интересный, настойчивый, как Оля, то приходите, не стесняйтесь, мы все обсудим, и все отлично получится. Все. На этом заканчиваем, и до новых встреч, как говорится. И самое главное, я желаю вашему альбому, чтобы он полетел. Я дал ссылку на альбом в телеге. Просто зайдете, там отдельный пост стоит, вот там, где я анонсировал Олю. Я сделаю еще пост у себя в Фейсбуке, соответственно, там в Ютубе.
Так что я надеюсь, что вы полетите еще больше. Все, Добре, дякую. пока.